За встановлення найпростіших укриттів на вулицях Житомира сьогодні проголосували члени виконкому. Зокрема, під час засідання погодили 6 адрес для розміщення перших з них. 4 укриття комунальному підприємству «Зеленбуд» за адресами бульвар Новий 4, площа Польова 10, вулиця Бориса Лятошинського 13 та вулиця Покровська 131. А також 2 комунальному підприємству «Парк» за адресами бульвар Старий 14А та вулиця Чуднівська 167. Такі адреси, говорить міський голова, обрали не випадково. Це місця масового скупчення людей, а укриття для них у разі повітряної тривоги поруч немає. У подальшому планують збільшувати кількість та охоплювати якомога більше районів міста. Ну, ми поставимо перші ті, які закупили, і після цього будемо планувати наступні закупівлі. Бо потрібно ще місце знайти, те, що було там, от житній базар, там сінний базар потрібно, це велике скупчення людей потрібно. Знайшли біля сінного базару міста, приблизно знаємо, де біля житнього встановлювати. Це велике скупчення людей, які не мають, на жаль, цих укриттів. Перші 2 укриття з'являться вже на наступному тижні. По них відпрацює комісія ДСНС і результати будуть враховуватися при встановленні наступних сховищ. До того ж, зроблені вони будуть за модульною системою, повністю з бетону. Вони різні. І там приблизно укриття по 100 квадратних метрів, 150 квадратних метрів. Пряме попадання там ракети не витримає, там, я думаю, ніякі укриття. Але вони ще будуть додатково посилюватися габіонами і всім іншим, для того, щоб збільшити захист. І це повністю по нормативам ДСНС, по ДБН, ми будемо допрацьовувати, робити їх максимально безпечними. Усередині не буде запасу води, їжі та медикаментів, так як розраховано, що люди пересиджуватимуть там тривоги 2-3 години, а доступ до укриття буде автоматичним. Нам потрібно буде відпрацювати і камери, щоб там були, і електронне зачинення, відкривання дверей. Кстати, перші двері ми вже вчора встановили з електронними замками, які дистанційно будуть відкриватися, і це зніме додатково цей негатив, коли там 700 чи скільки там приблизно 700 укриттів, і от в 8 укриттях там тиждень назад не відкрили двері. І от вже сьогодні там ще декілька буде встановлено дверей з замками, і ми поступово будемо робити так, щоб все це відкривалося і закривалося автоматично. Успішний приклад роботи такого модульного укриття вже видно у інших містах, зокрема у Херсоні. Тож у їх необхідності не сумніваються. А кошти на закупівлю виділили ще на сесії. Всього на сесії було виділено 25 мільйонів гривень для встановлення цих модулів. На сьогодні в середньому вартість такого модуля близько 2 мільйонів гривень. Це в залежності там від розмірів, в різних містах вони будуть трошки різні. Виробник модульних укриттів – українська компанія. І встановлення вона проводитиме власними силами. А підтримувати належний стан сховищ буде установа, на балансі якої вони знаходитимуться.